Два вірші Миколи Пабеляна на смерть Степана Сапеляка. Помер поет. Помер поет, погасли зір неони, що він палив над нами усіма. Тулю свічу до Божої ікони. Помер поет, зима стоїть німа. Очільники чола не похилили, не зажурились, щоб журився народ. Помер поет, якого не любили, не автор він їх іменинних од. Запевнити, я тут не побоюся, мій Харкове, суєтний мій, пробач. На 40 днів Степанові Сапеляку. Ця ніч мого незабуття, дроти гудуть і вітер свище. Я не нажився до пуття, не налітавсь за хмаровище. Та що там небе сиве, і не находились мої ноги, отам, де котять кураї, себе за обрій, без дороги. Я не напився води з криниць, які діди мої копали, звичайних, не наївсь кислиць, що стежку в рай зацілували.